Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. 11 у Києві. Інформаційні служби каналів ICTV та СТБ продовжують розповідати про головне на цю мить. Мене звати Юлія Сенек. Я вітаю вас. Цієї ночі російські війська запустили по Харківщині та Донеччині 5 зенітних керованих ракет. Крім цього, ворог скерував по території України 4 іранські дрони «Камікадзе». Усі були знищені силами протиповітряної оборони. Триває полювання українських підрозділів на російські літаки. За 13 днів збито 13 ворожих бортів. 3 лише напередодні. Утім, перспектива загинути льотчиків РФ не лякає. Це явище в командуванні повітряних сил прозвали м'ясними авіаційними атаками. Вороги знають, що в Україні з'явилися засоби, які можуть уражати ціль на далекій відстані, але уперто летять тероризувати цивільних, зауважив Юрій Ігнат. Не завжди вдається знищувати російських льотчиків. Є в них теж там протиракетні маневри, але, як ви бачите, частенько їм це не вдається. Тому російські льотчики вже відчувають те, що вони під прицілом, і це дуже добре. Залишається дочекатися ще більшого постачання від наших партнерів тих систем, які можуть їх знищувати, а також і літаків F-16, про які ми вже дуже-дуже довго говоримо. Конгрес Сполучених Штатів схвалив короткострокове фінансування уряду, що дасть змогу уникнути шатдауну і розблокувати голосування за допомогу Україні. За нього проголосували і Палата представників, і Сенат. Тепер документ передадуть на підпис президенту. Раніше спікер Палати представників Джонсон заявив, що законопроект про додаткове фінансування, який містить і військову допомогу Україні, 60 мільярдів доларів, він поставить на розгляд після того, як конгресмени владнають питання про фінансування федерального уряду. Україні критично потрібна допомога від Сполучених Штатів не лише, щоб захиститися, а й повернути контроль над тимчасово окупованими територіями, заявив речник Пентагону Патрік Райдер. Він наголосив, українці довели, що є сміливими воїнами, діють інноваційно і в Вашингтоні не сумніваються, що продовжать хоробро битися. Однак до цього важливо вже тепер надати ЗСУ усі необхідні ресурси, адже потім може бути пізно, зауважив речник американського Міноборони. Саме тому закликав Конгрес Сполучених Штатів схвалити додаткову допомогу Києву. Аби забезпечити українські сили оборони, зокрема засобами протиповітряної оборони та боєприпасами. Американський доброволець, у минулому морський піхотинець армії США Купер Ендрюс вважав за честь воювати в Україні. Він загинув біля Бахмута в квітні 23-го року. Тіло добровольця не змогли евакуювати з поля бою, та його родина і друзі у США роблять усе, щоб гідним чином вшанувати пам'ять воїна. Його мама просить Конгрес продовжити допомагати Україні. Репортаж кореспондентів Української служби «Голосу Америки». Купер Ендрюс зі штату Огайо на війну в Україну вирушив на початку листопада 2022 року. Його мама Віллоу пригадує, спостерігаючи за повномасштабним вторгненням Росії, син, який мав досвід служби в американській армії, не міг вчинити інакше. Він вирішив поїхати в Україну, бо вважав Путіна фашистом. І ситуація нагадувала те, що було перед Другою світовою війною, коли американці зволікали спочатку. І він відчував, що якщо Україна впаде, це вплине на життя по всій планеті. Це буде як третя світова війна. І тому він пішов, щоб це зупинити. І він сказав, якщо не я, мамо, то хто? В Україні Купер спочатку долучився до іноземного легіону, а коли закінчився контракт, приєднався до групи добровольців, яка працювала під керівництвом управління військової розвідки. Друзі та рідні до останнього не знали, де саме він воює. Купер розповідав мені дуже мало подробиць про бойові дії в Україні, тому що я його мама. І Купер вселяв мені відчуття, що «мамо, я в безпеці». І що більше Купер це робив, то більше я розуміла – Купер у небезпеці. Купер воює в окопах. Замість нарікань на умови війни, Купер розповідав рідним веселі історії з України. Йому дуже подобалися люди, і він ділився чимось незвичайним, бо Купер, звісно, яскрава людина. А ще йому в Україні дали прізвисько Гарріс. Коли він був в Україні, я запитала, а хто такий Гарріс?
Гарріс – це я, мамо. Так мене тут в Україні називають. Так вони пожартували, бо він працював із радіосистемами Гарріс в армії США. Востаннє мама Купера розмовляла з ним у день його народження. В березні 2023 року добровольцю виповнилося 26. А вже за місяць рідні дізналися, що він загинув. Родині повідомили, що Купер загинув біля Бахмута від російського артснаряду, коли з групою інших бійців намагався врятувати поранених товаришів. Його тіло лишилося на полі бою. Наскільки мені відомо, оскільки минуло багато часу, Купер загинув разом із двома іншими людьми – з Ізраїлю та Ірландії. І всі батьки зібралися разом, здали зразки наших ДНК. І ми сподіваємося, що якщо ми знайдемо одного з дітей, це приведе нас туди, де інші діти. І ми думаємо, що діти все ще на полі бою. Вони на околицях Бахмута. І їхні тіла чи рештки не були знайдені. Незадовго до загибелі Купер написав рідним повідомлення, в якому розповів, перемога у війні життєво важлива для свободи не лише українського народу, а й усього регіону та за його межами. Мама Купера продовжує його справу у свій спосіб. Разом із батьками інших американців, які загинули в Україні, у січні відвідувала Конгрес США, аби просити продовжувати підтримувати Київ. Я дивлюся на це так. Якщо 24-річна людина може побачити, що відбувається в Україні, і вирішити піти на найбільшу жертву у 24 роки, тоді що відбувається з рештою керівництва у цій країні? Ірина Шинкаренко, Голос Америки. Курси для цивільних у Луцьку організували бійці 100-ї бригади. Військовики з бойовим досвідом хочуть ознайомити всіх охочих з різною зброєю і скеруванням безпілотниками, тактичною медициною та мінно-вибуховою справою. Саме такі курси безкоштовно зможе пройти кожен у новоствореному ознайомчо-навчальному центрі. Це мультимедійний тир і ознайомлюємо з таким озброєнням, як ПЗРК «Стінгер». Це один з навчальних класів, де за допомогою спеціального обладнання можна спробувати знищити віртуальний ворожий вертоліт. Навесно. Ну, ось є вертольот, ви бачите, падає. Інструктори – досвідчені військові. Андрій пішов захищати країну в перші дні вторгнення, маючи за плечима лише строкову армію. На бахмутському напрямку отримав осколкове поранення ноги. Тепер ділиться бойовим досвідом. Ми просто ознайомимо, дамо якісь ази, що це таке, з чим його їдять. Щоб людина, можливо, майбутній військовослужбовець, мав елементарне зелене поняття. А це зразок шведсько-британського протитанкового комплексу. «Енлав» є унікальною тим, що в неї є два режими ураження цілі. «Будемо разом робити. 501, 502, 503, кольцо, пуск. Молодець, ціль уражена». На спеціальних симуляторах зі стрілецької зброї вчаться нищити ворожу піхоту. «З мінімальним оглядом спробувати все ж таки уразити ворога». Ознайомчий курс для цивільних складається з декількох дисциплін, серед яких і тактична медицина, керування безпілотниками та мінно-вибухова справа. «Це всі вибухонебезпечні предмети. Будь-який цей предмет несе загрозу життю». Такі навчання започаткували бійці Волинської 100-ї бригади. До Великої війни більшість із них також були цивільними – сантехніками, фермерами, будівельниками, водіями. Але за рік, доки пильнували кордон з Білоруссю, тренувалися та опановували військову справу. І вже рік боронять східні рубежі. За цей час не здали жодної позиції. Що треба знати цивільним, розповідають з власного досвіду. «Наша мета – зацікавити, ознайомити з азами і, можливо, спонукати людину на добровільних засадах піти далі. Можливо, в майбутньому задуматися над тим, щоб призватися до Збройних сил». «Це насправді дуже круто, дуже мотивує і плюс дає потрібні навички. І вони, напевно, потрібні всім, не тільки військовим, але й цивільному населенню, тому що не знаєш, як складеться ситуація завтра». Серед тих, хто прийшов на курси в центрі, Ілля Скраматорська, який через війну нині живе у Луцьку. Закінчує військову кафедру та за декілька місяців стане офіцером запасу. «Треба готуватися, що робиш. Такі часи. Треба самому покласти зусилля, щоб це все зупинити, якось допомогти країні». Та бійці чекають і на тих, хто готовий стати з ними пліч-опліч, адже бригада збільшує кількість підрозділів і тому потребує фахівців. «Саме розумна мобілізація
Є і є рекрутинг. Тобто, коли людина не в авральному порядку отримує повістку і йде служити, куди буде місце, а шукає сама на випередження місце відповідно до свого фаху. З переліком потрібних спеціальностей у сотій бригаді можна ознайомитися в спеціальних наметах у місті, а тоді ухвалити виважене рішення, поки така можливість є. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ІСТВ, єдині новини. На Миколаївщині працівники ДСНС проводять постійні рейди у селах і громадах, які росіяни накривали вогнем. Люди повертаються до своїх зруйнованих осель, аби братися за відбудову. Інколи єдиним порятунком, щоб не замерзнути взимку, стають буржуйки та старі пічки. Головне, твердять інспектори, після російських обстрілів перевірити пічне опалення, чи воно ціле і без тріщин, аби людей, які повернулися до зруйнованих сіл, не спіткало ще одне лихо через недотримання правил пожежної безпеки. Півхати нема. Ні вікон, ні дверей. Ні криші, нічого. Пан Сергій уже рік як повернувся до свого майже знищеного російськими обстрілами будинку. Його рідне село окупанти накривали вогнем упродовж 9 місяців від початку повномасштабного вторгнення. Все погнило, все потекло, потрошки щось робимо. Аби хоч якось братися за відновлення взимку, Сергій встановив у будинку буржуйку. Нею обігріває вцілілі кімнати, на ній готує їжу. Добре горить, вода закипає, можна їсти на неї звари. А це його сусідка пані Таміла. Також відновлює свій розтрощений будинок. Цей теж був геть завалений, тому вже кусочками поприкривали. А бачите, воно його так понарушувало все. У хаті пошкоджене парове опалення, тож рятівною взимку стала єдина старенька пічка. Пічку ми не вибирали, тому що на всякий випадок, де то, що то. Бачите, вона нам пригодилася. І готуємо, і воду гріємо, помиться. Коли відновлюють будинок, загалом намагаються відновити все. І пічне опалення, димохід, плиту, котли, щоб було безпечно та обігріватися. А це вже інша громада, яка також на початку Великої війни постраждала від ворожих обстрілів. Днями тут зайнявся будинок, загинули 2 людей. Саме в цьому приміщенні знаходилися люди, які загинули на пожежі. Тут підсушували, я так розумію, дрова, а завантажували з іншої сторони приміщення. Обставини трагедії з'ясовують. Втім, сусіди налякані. У селі ніколи не було газопостачання і всі хати опалюють пічками. Я думала, що це нас взагалі шахеди збивають. Як я вийшла, в мене воняє у хаті димом. Я вийшла, тут сусіди горять. Ви що? Після цієї трагедії ми вже боїмося. Пані Валентина показує нам свою стареньку пічечку, запевняє, правилами безпеки не нехтує. Я за нею слідкую, я пічку так не оставляю. Працівники ДСНС проводять постійні рейди серед селян, аби запобігти ще одному лиху. У понівечених російськими обстрілами будинках можуть бути пошкоджені пічки, котли чи труби, тож закликають людей, повернувшись до оселі, все ретельно перевіряти. Треба переконатися, що всі елементи печі цілі, немає ушкоджень, димарі здійснюють відвод відпрацьованих газів, ну, тобто диму. Як правило, це і призводить до задимлення або виходу із ваду самої печі. Луїза Єрьоміна, Денис Ліш, Факти, ІСТВ, єдині новини. Росія готова передати тіла українських військових, які начебто загинули під час авіакатастрофи літака Іл-76 у Білгородській області 24 січня. Про це повідомила повноважена з прав людини країни-агресорки Тетяна Москальова. За її словами, українська сторона цікавилася можливістю передачі тіл, і начебто все необхідне з точки зору процедури є, і Москальова особисто спілкувалася з уповноваженим Верховної Ради України Дмитром Лубінцем. Російська омбудсменка запевнила, що у них начебто є підтвердження, і всі ДНК, які за висновками експертизи, дають змогу зробити ідентифікацію особи. Військово-транспортний літак Іл-76 розбився в російській Білгородській області 24 січня. Міністерство оборони країни-агресорки звинуватило в катастрофі Україну. Росіяни стверджували, що загинули 65 українських військовополонених, яких везли на обмін. Україна неодноразово зверталася до Росії щодо передачі тіл українських військовополонених, зазначив представник ГУР Юсов. Однак країна-агресорка не передала офіційних списків, не підтвердила факт, не надала доступ міжнародним організаціям до місця трагедії. Тож український омбудсмен Лубінець зазначив, Київ вимагає прозорого розслідування, оприлюднення списку загиблих і передачі їх в Україну. Усе інше – спекуляція.
І детальніше про позицію України йтиметься у розмовній студії, куди Яна Брензей запросила Дмитра Лубінця. Не перемикайте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.